7 хвилин. Добрий день, шановні колеги. Думаю, що я зараз висловлю думку більшості не лише депутатів міської ради, але і всіх кремінчужан. Ви бачили, що зібралися люди на Майдані перед адмінбудівлею нашою, і це волевиявлення наших громадян, які не можуть остатися осторонь від того, що зараз відбувається. Вибачте мене за зовнішній вигляд, але весь вчорашній день я безпосередньо провів на Майдані, на вулицях Києва, і приїхав лише на день сюди до міста, бо знаю, що наше місто, воно осторонь не остається від подій. Я вважаю, що кривава розправа над мирним зібранням в Києві в ніч на суботу є зрадою національних інтересів України і є зрадою всього українського народу. Останні події в Києві показали, що Верховна Рада, Кабінет міністрів та президент не готові вивести Україну на європейський цивілізований шлях розвитку, а тягнуть країну в прірву. Постраждалих у сутичках з кожним днем все більше. Вже нараховано більше 160 громадян. Травмованих 109 госпіталізовано. Під час Євромайдану постраждало майже 40 журналістів. Ганебні дії влади перейшли всі межі здорового глузду. Кровавий розгін мирних зібрань людей в Україні, в центрі Європи, необхідно розцінити не лише як порушення прав людини, але як злочин проти всього народу. Ми не маємо права дозволити, аби в нашій державі переміг страх. Ми повинні зупинити дії, що спрямовані проти українського народу. Я закликаю всіх вас висловити недовіру уряду, який існує, уряду Миколи Азарові та президенту Віктору Януковичу. Ми повинні вимагати відставки уряду. Найближчим часом це мають проголосувати в парламенті. Більш того, сьогодні відбулися попередні слухання, так називаємо погоджувальна рада Верховної Ради. І там на завтрашній день винесені 3 пропозиції. Це саме ті пропозиції, які будуть сьогодні винесені від нашої фракції. Зміна системи влади в країні на основі дійсно європейських цінностей та проведення ефективних реформ можливо лише після обрання нового президента, нового парламенту та нового уряду. Я хочу звернутися окремо до своїх колег з партії регіонів. Зараз не йде про те, що політичні окраси. Це ваш президент, тому ви його повинні підтримувати. Перше за все, ви повинні підтримувати наш народ. Ви знаєте, що відбувається. Повинні понести покарання саме ті особи, які дозволили побиття молодих людей, побиття студентів, які звіряче вибивали. Вони не построїлись ланкою і не витісняли їх. Вони їх взяли в кільце і звіряче їх просто били. Ви бачили все це по телебаченню кійками цих малоліток, їх іншим не залежить, да, які прийшли виказати своє волевиявлення. Я також хочу наголосити, що це згідно Конституції, на це мають право, і це відбувається виключно мирне зібрання. Ніяких провокацій не може бути. Я звертаюся до всіх тих, хто безпосередньо приймає участь в громадських заходах. Якщо ви побачите людей, які провокують вас на дії, давайте підемо, то взорвемо, то підпалимо, то поб'ємо, це провокатори. Це не ті люди, які голосують за європейські цінності. І зараз не йдеться про те, що ми повинні не йти з Європи, а повинні йти з Росії, або навпаки. Ми знаходимося в центрі Європи, ми вже є географічною Європою, ми повинні співпрацювати з усіма. Але насамперед, цінності людські нашого народу, вони стоять на верхівці всього того, що відбувається вже внизу. Бо це президент працює на народ, а не навпаки. І якщо він не справляється, якщо він не може утримати свій уряд, а ми знаємо, хто провокатори. Ми знаємо, хто провокатори, яких дуже багато на сьогоднішній день в місті Києві, які хочуть дестабілізувати країну, хочуть ввести положення, надзвичайне, чрезвичайне положення, щоб ввести війська, і потім просто злити в відставку піти уряду, але це буде, мабуть, це будуть превентивні мери. Нам потрібна європейська держава. Не тому, що нам потрібно, я ще наголошую, піти в Європу, а не піти в Росію. Нам і там потрібно. І нас, ми, в нас Росія зацікавлена, ми зацікавлені в Росії. У нас є демократія, яка на голову вище стоїть, ніж у нас в Україні. Тому прийміть правильне рішення.
Прийміть правильне рішення. Це не особиста підтримка якогось персоналію. Це йдеться про майбутнє країни. Вже такого іншого шансу, мабуть, 10-20 років не буде. Якщо не приймемо, зараз знову розпочнуться політичні репресії. Зараз задушать просто всіх. Не повинні зараз вводити чрезвичайне положення. Повинно все відбуватися мирно, тихо і лише з волі народу. Лише народ має сказати, як воно мусить бути. Дякую всім. Прошу всіх підтримати те, що буде далі запропоновано нашою політичною силою. Дякую.